треба поклонувати нашому покращику, будь ласка, вони дякуємо. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякуємо! Ну що, ми продовжуємо нашу програму. Я запрошую на сцену прекрасну дівчину, піаністку, яка буде виконувати власну музику, музику власного авторства. Отже, будь ласка, вітайте Олександра Морозова. Добрий вечір, шановні глядачі. В нас зараз таке невеличке пряме включення з нашого намету. Тут в нас є переможець нашого хакатону, який відбувся. Коли він відбувся? Перед Новим роком. Десь 28-го, 29-го, здається. Останні вихідні перед Новим роком. Так, зараз Ваня більш докладно все розповість, що відбулося, як він вигравав, і, ну, ви могли дивитися це в нашому стрімі, тому що ми робили пряму трансляцію. Передаю мікрофончик. Дякую, Ант. Отже, перед цим Новим роком Простір Часопис разом із IT-наметом організували IT-хакатон, в якому вони намагалися взяти якісь суттєві проблеми, проблеми нашого суспільства, проблеми влади, можливо, електронної влади, взяти ці проекти і розробити їх. Тобто, що таке взагалі ці хакатони? Це коли ви приходите і за дві доби, за вихідні фактично, ви робите цей проект. Ви робите, звичайно, там його не повністю, якусь там версію, от, але ця версія може вже працювати, і, по суті, ви можете перевірити свою здогадку, чи буде воно працювати, чи ні. Тож ми прийшли на цей хакатон також із своєю ідеєю. Ми хотіли розробити інструмент для суспільства. Тобто десь за місяць до цього ми провели таку собі соціальну акцію. Ми запостили в соціальних мережах меседж, що якщо у вас є якийсь одяг, який ви не використовуєте, цей одяг теплий, він вам не потрібен, ви можете його зібрати, ми приїдемо до вас додому, візьмемо цей одяг і відвеземо в такі центри, як Caritas, які допомагають безпритульним, які допомагають дітям в складних сім'ях. Ну, коротше, оцій верстві населення, яка саме найнезахищеніша. Отож, коли ми цей провели соціальний експеримент, ми на нього відгукнулося близько 84 людей. Ми зібрали за 20 днів всього, ми зібрали 600 кілограмів теплого одягу і досить багато, я зараз не пам'ятаю точну цифру, пакетиків чаю, яким можна було напоїти цих, відігріти цих людей і печиво також. Тож, коли ми побачили, що невелика купа людей може за 20 днів зробити так багато роботи, і досить багато людей почали приєднуватись до нас, вони відгукувались, вони казали, що вони можуть так само їздити автомобілями і також забирати речі, ми зрозуміли, що необхідний інструмент, який би поєднав людей, в яких є ці речі, в яких є можливість допомагати, але, можливо, по якихось причинах вони не знають або куди везти, або в них немає часу це завозити. І людей, які натомість можуть завозити, мають автомобілі, мають час і хочуть також допомагати, ми зрозуміли, що потрібен цей інструмент, якийсь поєднає цих людей. Отож, в рамках цього хакатону ми цей інструмент розробили і вже навіть запустили. Тож, його назва Charity, ви можете заходити, я не знаю, може ми якось можемо потім тайпнути, куди заходити? Зараз не можемо, так? Краще декілька разів повторити. Зараз ми не можемо тайпнути, ми можемо декілька разів повторити адресу, звідки можна взяти і по хештегам можна знайти? Так, да, звичайно. По хештегам, так. Хештегом,
По хештегам можна знайти, є хештеги Hack.ua, це був хештег для цього саме хекатону, і ми там є в переможцях. Тобто таким чином, я думаю, найкраще буде, найлегше знайти. От, тож сервіс працює, ми возимо речі, наші друзі, ну і просто волонтери також розвозять зараз ці речі. І багато людей навіть після цього хакатону, було досить таке сильне висвітлення, і досить багато людей зараз реєструються, залишають заявки, що вони можуть віддати речі, і це вже працює. Що ще? Ну це власне. Так, а як плануєте далі розвивати, нарощувати функціонал? Щодо функціоналу, зараз лише... Лише два місці в нас є, куди можна завозити речі. Тобто це центр Caritas і магазин Свічада, здається. Тож у подальшому ми будемо співпрацювати із іншими адекватними центрами, які допомагають незахищеним верствам населення. Вони зможуть приймати не лише речі, але якісь там певні, ну, наприклад, вони можуть казати там, нам потрібно те-то, ну, якісь проекти, якщо їм щось потрібно, вони зможуть залишати це на цьому сервісі, і люди будуть, які активні, волонтери або просто хочуть допомогти, вони будуть бачити ці потреби людей і відгукуватись на це. Тобто зараз ми доблюємо цей функціонал, а також поліпшуємо інтерфейс нашого сервісу, і наступним кроком це буде ще мобільний додаток, так як зараз дуже багато людей користуються саме смартфонами, тож там буде також зручно, можна буде подивитись, що потрібно, покласти маршрут до певних частин, це також буде там реалізовано. Тож такі плани. А таке питання, щось подібне можна буде модифікувати, щоб вони могли допомагати майданам в зборі речей, і якщо це будуть не тільки речі, а якісь фінансові, то чи можна якось зробити прозору звітність на базі цього? Скільки було видано, ну анонімно, там, скажімо так, чи не анонімно, але щоб потім можна було звітуватися, куди воно пішло і як це використалось. Там якісь скріншоти ставити, там, чи фотозвіт робити на техніку, чи на обладнання якесь. А, зрозумів. Дивись, справа в тому, що ми зараз не хочемо зв'язуватися з грошима. Ми зараз, це сервіс для поєднання волонтерів. Тобто, якщо комусь щось потрібно, і це бачать інші люди, вони можуть допомогти. Тобто, це такий собі сервіс взаємодопомоги. А вже ж ви, у подальшому, можливо, це буде якийсь інший сервіс, просто сам принцип, він, звичайно, може допомагати Майданом. Ми коли почали це робити, ми думали навіть зробити його для Майдану, але тоді з'явився вже Help Майдан, і ми вже не почали туди штовхатися. Тож є Help Майдан, а цей сервіс залишається поки що от в такому стані, якби повністю соціальний і поки що без грошей. Тобто, тому що це вже трошки інша якби сфера. На рахунок того, ми ще як організатори цього сервісу, девелопери, ми являємося грантом того, що коли ви свої речі залишаєте заявку на свої речі, ці речі будуть доставлені саме в цей центр, який ми кажемо. Тобто ви зможете відслідковувати свої речі, в який центр вони саме попали чи попали вони. Коли до вас приїжджає якась людина, в неї є свій персональний номер, який вона вам дає, ви вводите потім на сайті цей номер, і нам поступає в базу даних меседж, що саме цей водій, саме цей волонтер приїхав до вас, забрав ці речі, і ми це все, звичайно, відслідковуємо і дивимося, щоб все було адекватно, тому що ні для кого не секрет, що одна із таких, дуже багато всяких фондів у нас створено саме для відмивання грошей. Тобто, наприклад, я до того, як почав цим займатися, я нікуди не подавався, тому що я розумів чітко, як це все працює. І мені це не подобалося. Тобто це сервіс для людей, які хочуть реально своїми діями допомагати менш захищеним людям, яким ця допомога реально потрібна. І ця допомога ось поряд.
Тобто, така. Дуже цікава ідея, актуальна в наш час. От, а якісь інші розробки ти робив вже? Ну, крім цього, тобто, ну, ти ж, наскільки я розумію, в IT досить гарно січеш. І розкажи про якісь інші свої ідеї, крім цього сервісу. Ну, ідей, власне, дуже багато, і, власне, саме питання в їх реалізації. Майже кожен день, насправді, вони з'являються. Є ще інші ідеї, є інші проєкти. Один з них – це EcoSME. Це сервіс, який допомагатиме менеджувати, як це сказати українською? Так, це про енергоспоживання. В нашій країні це не настільки актуально, тому що ми платимо дуже мало за енергоносії. Якщо це мова йде про звичайні квартири, тобто в нас дуже мала вартість цього для людей. Але якщо це все так буде йти і далі, то кожній людині варто задуматись над тим, як вона споживає свою електроенергію, тому що ми вважаємо, що вартість електроенергії буде зростати, і ви будете з цим сервісом завжди знати, що саме у вас використовує цю кількість електроенергії, що саме вимкнено, що вимкнено, також там будуть нотіфікейшени про те, як якщо ви забули, наприклад, праску вдома, ну і все таке інше. Але це досить великий проєкт, про нього там в двох словах так важко розказати. От. Ну і інші проєкти розробляємо, сайти і все таке. Я ще знаю, що, ну, знаю, я теж трошки до цього долучався. Розкажи про сервіс 3D-сканування і 3D-друку. Зараз просто на Майдані виникала у деяких людей ідея відсканувати в 3D весь Майдан з наметами, щоб потім відрендерити його і якби зробити реальні, ну, щоб можна було накладати фотки на, ну, як текстури, і щоб зробити якби такий якби віртуальний Майдан, де це все є, який би сполучався з реальним на основі візуалізації. Розкажи про методику, бо люди питали просто, як саме робити, як можна робити 3D-принтер, 3D-сканер в домашніх або напівдомашніх умовах. Насправді, не треба роботи. Зараз в Лас-Вегасі пройшла виставка CES 2014, одразу після Нового року, де були представлені нові 3D-принтери, вони вже досить дешеві, це там $1500, от, і їх ліпше взяти і купити. От, тому що ми створили один із перших українських 3D-принтерів, в нас на це пішло десь приблизно місяців 8. Тобто ми вбахали в це купу часу. Так, звичайно, якщо ви хочете просто погратися з цим, ви можете заходити на Вікіпедію, ви можете дивитися. Це на Вікіпедії ви пишете там 3D-принтери або 3D-сканування, і воно там все є. Без питання, лінки, де це можна скачати різні запчастини, де можна їх можна роздрукувати, які докупити. Але сам факт, якщо ви просто хочете це гратися і збирати, це можна робити. Якщо ви хочете дійсно друкувати, то найкращий спосіб – це взяти його і купити. От, тому що наш час дуже цінний, і його треба використовувати так, як ви хочете, а не... Коротше, краще купувати на рахунок 3D-принтерів. А якщо взяти 3D-сканування, багато хто купував дітям, мабуть, такі приставки, як там PlayStation, Xbox з Kinect-ами. Тож Kinect – це не тільки ігрова така штука. Її можна під'єднати до комп'ютера, поставити на неї специфічний софт, і цей софт дозволяє робити сканування. Тобто він робить багато-багато фотографій, і також є дві камери, які дозволяють робити таку собі лазерну сітку. Тобто там є лазер, є камера, яка цю сітку фіксує, робить з цього 3D-модель і накладає текстури. Але щодо Майдану, його, напевно, можна відсканувати, але це потрібне дуже професійне обладнання, яке коштує багато тисяч доларів.
Тож звичайним сканером, які, ну, от звичайним сенсором, типу Prime Sense, це зробити або Kinect, це тут не зробиш. От, і на мою думку, цим тут не варто займатися. Ну, це реально така дуже кустарна технологія. От. А в когось в Україні є оці продвинуті сенсори, якими можна позичити чи попросити, щоб люди прийшли і просто продемонстрували? Можливо, ти знаєш когось, і можливо, вони не знають про такі ідеї, але вони готові би відгукнутися, тому що це досить прогресивно, і люди би побачили, наскільки в нас тут є всередині осередки високих технологій, і можливо би інші айтішники чи гіки, чи інші спільноти підтягнулись би і підняли би це на ще вищий щабель розвитку. Дивись, я не знаю, чи є ці сенсори в Україні, тобто я знаю точно, що вони є в Москві, в Петербурзі, тому що насправді зараз ці сенсори якраз в Петербурзі розробляли, і ними користуються зараз там при розробці деяких проєктів і в Японії, і в Сполучених Штатах. Тобто це один із таких, він коштує, здається, там десь приблизно 16-20 тисяч доларів, от, але він такий чисто для студійної, ну, скажімо так, не тільки для студійної зйомки, але я дійсно не знаю, чи є він в когось в Україні такі сенсори. Вони також використовуються в медицині, коли треба щось відсканувати. Можливо, хтось, хто займається там розробкою індивідуального взуття, має щось подібне. Тому що там, можливо, треба відсканувати ногу або ще щось. Проте я не знаю, хто в Україні цим займається і чи є взагалі в когось. Так що. Так. А які би ти ще запропонував ідеї для Майдану, щоб це було прогресивно і корисно? Що можна тут було би реалізувати тими силами тих людей, з ким ти стикався на хакатоні або поза хакатоном? На мою думку, на хакатоні взагалі була така дуже стара проблема всіх програмістів, коли вони трішки відірвані від проблем, які вони вирішують. Тобто, насправді, треба реально уявляти ті проблеми, які є в суспільстві, ті проблеми, які є на Майдані, і вирішувати їх, тому що програмування, веб-програмування – це лише інструмент, новий інструмент. І він має вирішувати якісь задачі. Коли це програмування заради програмування, це не працює так. Тож, на мою думку, треба спочатку проводити глибокий аналіз того, що взагалі потрібно, і потім дивитися, які є вже наявні інструменти, і чи може взагалі IT або програмування якимось чином вирішити їх краще, автоматизувати або ще щось. І якщо це можливо автоматизувати або якось глобалізувати завдяки вебу, тоді так, це треба робити. Якщо ж ні, тоді краще, якщо є просто так, якась геніальна ідея, краще її не чіпати і не витрачати час свій, не витрачати час спеціалістів. Шановні глядачі, можливо, від вас зараз я дізнаюсь, чи є від вас якісь запитання, щоб Вані спитати. Толік, є якісь запитання від глядачів? Можливо, хтось до нас приєднався тільки що. Ось ви бачите, можливо, комусь не зрозуміло, чому цей ліхтарик блимає тут. То я вам повідомлю, що це сигнал тонучого корабля. Моряки таким чином передають сигнал СОС азбукою Морзе, світлом, якщо нема чим. Ми вже зверталися до всіх, не тільки ми, а взагалі всі українці. І опозиції, і громадські організації, і петиціями, і просто проханнями власними. Ну, я не знаю назви такого документа, якого б ми не зверталися. Ми вирішили звернутися до всіх вас простою, найпростішою мовою спілкування, азбукою Морзе. Можливо, хоч люди, які нам можуть допомогти, хоч цю мову зрозуміють, що Україна тоне, допоможіть нам, будь ласка.
таке запитання одне у глядачів. Як ви ставитесь до того? Ось каски заборонили. Вони кажуть, ну давайте тоді каструлі вдягнемо або черпаки. Та будемо ходити в них, вони не заборонені. Велосипедні шоломи. А чи заборонили велосипедні чи лижні шоломи? Там за шолома нічого не йшлося в цьому? Тобто тільки каски? Просто заборонили каски. Так, так. Каструлями можна затролити і забрати всі каски можна в будівельників. Також пропоную, теж як є одна з ініціатив, як робити отакі от тролфейси невеличкі. Дуже просто вони роздруковуються на А4. З іншого боку це просто картонка. Зверху ламінується скотчем, і зі скотча так само робляться, щоб вдягати на голову. Як мені сказали, виглядає дуже прикольно, я просто себе зі сторони ще не бачив. Зараз потримай. Сос впав. Як видно, то в касках воно виходить, мабуть, ще прикольніше, ніж без касок. І я думаю, що якщо ви так будете ходити, це буде, по-перше, стьобно, по-друге, трольно, по-третє, вас все рівно впізнають по одягу, в якому ви є, так що ви не сховаєтесь, але то, що це буде весело, це буде без питань. Також можна вдягати маски Фокса, їжачків, білочок, хто там ще є? Ну, Дідів Морозів вже якось не дуже прикольно, а ну, ще різні маски. Ну, коротше, люди, вдягайте бандани, вдягайте велосипедні шоломи, бо шоломи це ж не каски. Якщо в когось є великі каструлі або маленькі голови з маленькими каструлями, давайте робити тролінг влади весело і сердито, так? Так. Дякую. Да. Ну, більше нікого в масках немає, а, ну, правда, я в окулярах, і тому мені трохи незручно в цій масці сидіти. Але я думаю, що завтра я спробую приїхати з роботи пораніше і походити, подивитись на реакцію. До речі, дуже прикольна і прогресивна ідея була зробити жилетки. От є жилетки преса, є жилетки народний депутат України, є жилетки охорона. Чому б комусь із підприємців, хто виробляє жилетки, не зорганізуватись і не зробити декілька хоча б сотень цих жилеток із написами «провокатор» або, як любить казати і влада, і опозиція, там ставленик банковий, або там я тітушка, я працюю на Держдепартамент, або я працюю на МОСАД, я працюю на Мі-8. Давайте робити це прикольно і трольно, і це буде картинка, це буде весело. Ну, може це буде недовго, але це буде весело. Дякую за ефір, з вами був Ант, я тут тролю найбільше, тролю сам себе, тролю спільне бачення, опозицію, владу і все, що рухається, і не рухається теж. Ну, ще останні коментарі від Вані і, певно, будемо цей короткий ефір завершувати. Давайте я ще Ваню зараз трошки потролю. Потроль, так, Вань. Вань, а чому в тебе така зачіска і ти не носиш маску і не носиш шолом? Ти ж не носиш шолома, ні? Ні. Я ще легко дуже вдягнути, в мене тільки джинси і кросівки, тому що я тітушка. А ти стрінги вже не носиш? Стрінги? Стрінги я не носив. Ні, ти що? Да. Може вже почалася неконструктивна розмова. Я перепрошую, забираю Може, дай їм мікрофон, тут затролять все, що може бути. Треба виганяти з ефіру. Дякую. Дякую за ефір. Ну, тема дуже специфічна. Я думаю, що ми будемо запрошувати на вечірні ефіри айтішників, митців, музикантів, ну всі ті, хто не спять вночі. Тролів. Тролів? Не можна. Можна, ну ще секундочку. Велике прохання до наших штатних тролів, які сидять у нас в чаті.
Давайте я отак от зроблю, щоб вже це сприймалось більш адекватніше. От, чи не думали ви зорганізуватися в якусь профспілку і вимагати від нас, щоб ми там вас банили по алфавіту? Чи ви будете вимагати якихось жертв, щоб на якийсь день, щоб вас не можна було банити, а в якийсь можна? Або, ну, давайте по цей... Включаємо гейміфікацію. Так, ну, давайте, або ви будете збиратися невеличкими кубками, не більше 5 чоловік, бо якщо більше 5 чоловік, то це вже кримінальний злочин. І будете вимагати банити звичайних юзерів. Не більше 5 тролів. Буде казати, так, не більше 5 тролів в чаті, от 5 тролів в чаті і 0 юзерів в чаті. Зараз нас будуть вирубати з ефіру, тому цей... Хочу передати привіт всім тролям і цей, трольте і ми переможемо, трольте всіх, трольте нас, трольте опозицію, трольте владу, ну, я просто не спав півтори доби вже, тому я цей зараз трохи неадекват, от, і все, неадекват, нас вирубають і все, більше ми в ефір не прийдемо, тролово, тролово переможе. Алло, да, здравствуйте еще раз. Что там? Еще мне не тишу вам. Он же приема. Не, не звони. Что? Я сейчас в палатку спрашиваю.